потужно, велично, грандіозно і з розмахом. Бракує епітетів, щоб передати враження від одного із центральних івентів програми Гогольфесту – музичного перформансу «Про Дніпро». Режисер Влад Троїцький створив цю гранд-оперу спеціально до відкриття фестивалю. 27 вересня глядачі оцінили результат творчої колаборації таких музичних проєктів, як рейв-бенд «Це шо» та формація «Нова опера». Як і решта робіт Троїцького, цей концерт неповторний. За словами постановника перформансу, виступ має змінити погляд на оперне та сучасне мистецтво загалом. Взагалі суть всього фестивалю – це, як це, божественний пінок, да? Для того, щоб люди перестали чекати, поки світ поміняється і щось відбудеться, а почнуть самі двигатися, дерзати, радуватися житті. Окрім цієї опери, для дніпрян підготували цілу низку інших крутих сайт-специфік івентів, призначення яких – переосмислити міський простір, зрозуміти його, розвіяти про нього певні кліше і врешті-решт подивитися на себе через призму мистецтва. Звідси назва цьогорічного Гогольфесту. Чому Дніпро? Про прототип, тобто це якась така задумка, яка реалізовується в дуже маленьких масштабах, але дає от, якби, цю тему, дає цей формат. І далі вже містяни, вже дніпровці, вони вже, якщо їм це подобається, якщо вони хочуть далі це продовжувати, вони продовжують. Дніпро Гогольфест – це не тільки окремі унікальні концерти, вистави та перформанси. Це мистецтво, що постійно живе в цьому місті і яке потужно заявляє про себе. Значительна частина контенту цього фестивалю базується на тому, що роблять люди, живучі тут. А Дніпро – це міст з великим культурним потенціалом, як ніхто скептично не відноситься. Культурна столиця, не культурна столиця – це діло якби десяте. Тут є кому робити і є для кого робити. І це найголовніше. У Дніпрі Гогольфест відбувся вперше, а за день до відкриття увійшов у п'ятірку кращих фестивалів Європи за версією Європейської фестивальної асоціації, в складі якої 700 фестів. Флагманський культурний захід та ще й в нашому місті – це справді грандіозно. Те, що вони вбачають от в такому русі, як Гогольфест, цілу насправді епоху, вони вбачають в цьому дуже цікаву метафору, метаморфозу взагалі фестивальну, в що цей фестиваль може перетворитись, що взагалі може здійснювати фестивальний рух і наскільки він насправді з їх точки зору може впливати на соціум, на суспільство, на інвестиції, а особливо в час, коли в країні йде війна. Это невозможно. Просто надо слушать музыку и танцевать, не знаю, это же прекрасно. Концерт дуже файний. Мені теж дуже подобається і концерт, і звук, і все. Чудово, неймовірно, дуже подобається. Круто, що в нас в Дніпрі відбуваються такі події. Дуже гарно. Класно, приїхали з другого міста. Ну, все класно. Нам дуже подобається, і завтра ми обов'язково підемо. Про Дніпро то класно, то супер. Мені дуже подобається. Ребята умнички, прекрасні голоса, все чудово. Спасибо огромне.